200 мільйонів гривень для потреб військових та силовиків скерували депутати Запорізької міської ради. Зміни до програми обороноздатності, безпеки та правопорядку у Запоріжжі на 2023 рік внесли сьогодні на позачерговій сесії. За таке рішення проголосували одностайно. Ми опрацювали протягом січня і лютого всі звернення нашого Запорізького гарнізону, прикордонних сил, Нацгвардії, поліції, Служби безпеки. Тобто всі, хто у нас є в гарнізоні, фактично всі звернулися за допомогою до нашої міської ради. Наш гарнізон несе службу і воює фактично з перших днів в польових умовах. Постійно змінюються завдання і потреби для наших Збройних сил, потреби першочергові. Сьогодні ми всі разом з вами їх задовольним і надіюсь, що будемо далі працювати і будемо ще закладувати в цю програму гроші. Власникам житла, що було зруйновано або стало непридатним внаслідок російської агресії, депутати виділили з міського бюджету 57,5 мільйонів гривень. 45,5 мільйонів тим, хто щомісяця отримуватиме допомогу у розмірі 10 тисяч гривень, і 12 мільйонів – пільговим категоріям громадян на разові виплати по 15 тисяч гривень. Нагадаємо, цю програму фінансової допомоги депутати затвердили на попередній сесії 27 січня. А з 1 лютого міські ЦНАПи почали приймати від запоріжців заяви та документи. Якщо взяти заявки, які надійшли на сьогоднішній день, то по першому рішенню, якому я зачитав, це по 10 тисяч гривень, надійшло вже 137 заяв. На сьогодні опрацьовано 127 заяв на загальну суму 5,2 мільйони. По другій програмі надійшло 10 заяв, це 150 тисяч. У Запоріжжі відновлюватимуть 8 багатоквартирних будинків, зруйнованих внаслідок ракетних ударів російських військових. До цього списку виконком вніс і п'ятиповерхівку, в яку влучила ракета 2 березня. Для всіх будинків розробляють проєктно-кошторисну документацію. Орієнтовна вартість відновлювальних робіт – 450 мільйонів гривень, сказав заступник міського голови Віктор Гординський. 26 грудня ми прийняли з вами програму з відновлення житлових будинків, яка дала нам змогу почати проєктування. Ми вже зробили перший повний проєкт з капітального відновлення будинку по вулиці Кияшка, 22, як зауважив Антон Валентинович. І ми його надали в повному обсязі, в електронному погляді, на бумажних носіях для досконального вивчення і включення в програму цієї відновлення.